СБУ встановила більше 1500 осіб, яких ворог планує залучити до організації псевдореферендуму на Запоріжжі. Служба безпеки перехопила документи російських загарбників, які регламентують організацію фейкового референдуму РФ на тимчасово окупованій території Запоріжжя. Згідно з отриманими матеріалами, встановлено особи більше 1000 російських силовиків, яких планують залучити до охорони заходів псевдоголосування. Серед них – підрозділи Росгвардії, воєнної поліції Збройних сил РФ та російського МНС. Встановлено, що допомагати їм мають зрадники і колаборанти, які увійшли до складу створеного окупантами Головного управління МВД по Запорізькій області. Для контролю за поведінкою учасників незаконного плебісциту кремлівські організатори планують залучити розгалужену мережу приватних охоронних фірм, підконтрольних спецслужбам РФ. Крім того, співробітники СБУ отримали повний список ворожих поплічників, які добровільно погодилися очолити так звані територіальні ізбирательні комісії. Наразі ідентифіковано більше 390 колаборантів. Також Служба безпеки встановила всіх організаторів незаконної діяльності, їх установчі дані та місця перебування. У межах кримінального провадження за статтею 111 прим. 1 «Колабораційна діяльність», а також статтею 110 «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України» тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності винних осіб. СБУ наголошує на невідворотності покарання за злочини проти державної безпеки України.